звісно, не куріть на людях хоча б одне, це вже буде великий подвиг, щоб ніхто не бачив. І почнемо трошки грати музику. Давайте ще. Почнемо вступна. А звуку нема, тільки я один. Я можу вступати, але тільки... Штуку сказати. У нас будуть тут проводитись різні конкурси. Буде проводитись аукціон, так що просимо приймати участь. А зараз хлопці будуть співати і грати. А в його теж відчепити від мікрофону важко. Як і мене. Кажу, тебе теж важко від мікрофону відчепити. Подорож. До нашого місцево железну дорогу. Зразу представлю, той, що в нього не грає, це Паша. А той, що на басу, то Міша. А той, що на барабанові, то Костік. Ну і я поклали сюга, плюс два. Тому ж Ібен Руло. Так назвали мене, не знаю чому, чи з чого, пацани. Ну давайте, ребята, починаємо. А вона дивиться вітною.
з'являться друзі, комусь нравиться Віна Настя, комусь Діна. І про другі сільськогосподарські животні. А тепер пісня. Ви знаєте, є такий вислів, що то здохло в лісу. І от по цьому поводу, в цьому випадку, коли дійсно щось здохло в лісу, і ми написали цю пісню. Вітря гаяє все навколо зі світом, весна і
Я бачу твої руки, я чую твій голос, я відчуваю збор. Прощай, я улетаю, мама, папа, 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 пап
Опять он. Я уже с ним знакомый. Правда, не пили еще водки, але не знакомый. Шановні, от я сижу там і вас не чую. Треба, щоб нас почуло Городище. Городище нас буде чути. Городище буде чути. Ану, 3-4. Городище. Городище. Городище не чує. Та діло в тому, треба тут розмінку зробити з вами. Ви руки не піднімаєте, голови поопускали. Один з костильом був і то десь втік. Так давайте будемо гарно відриватися і піднімемо руки і будемо. О, як я. Чорний ворог. Ну все ж, я ж передаю мікрофон. Значить, зараз, як обычно, класичний рок-н-рол. О, не класичному исполнении. Погнали.
саме енергія. І тепер слідуючий акт, слідуючий гатаріст, як говориться у нас, чуваки міняються як рукавички, як носки. Рукавички раз в рік, а носки кожен день. І зараз пісня, ті, хто не люблять курити, але люблять пити пиво. Але стало доволі, так що нічого страшного нема. Я думаю, ми всі любимо, як люди не говорили, ті, хто вже його попробував, відказатися не можуть. На жаль. Ой! Тепло, тепло,
сигарету выкидайте. Нас против. Выкидайте, выкидайте, выкидайте. Вот раз. Більше опціон не проводиться. Дякую. Він сьогодні курити не буде, він діла добрі творити буде. Ну що ж, привітаємо Олександра. І зараз у нас слідуючий, тобто не конкурс, а лотерея. Тобто у вас є такі... тих квиточків, які можуть зараз виграти цінний приз. Тому уважно дивіться свої номерки, якщо випадає той номер, який ми виймемо. О, виходьте на сцену, ми вам дамо приз. А зараз для того, щоб почати цей аукціон, куди ви витягуєте? Ми хочемо запросити сюди Богдана Дрожанця за відділом культури, який отам стоїть, і зараз він підходить. Привітайте його! Оплесками добре привітайте! Він досягає успіху без куріння. Все вже ми остаточно знаємо. Ну що ж, та-да-да-да, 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 та-да-да-да. Номер 109. Мало, да? Витягуйте далі. Давайте такого, давайте договоримося такого, тому що не всі люди зараз присутні тут, кому номерки є. Давайте витягнемо так. Кого ближче буде, наприклад, до номерка, або... Або без лога. Сто шостий не проходить. Чекай тут. Чекай. Біля барабанів. А ми зараз витягуємо квиточки і швидко говоримо. Сто. Є! Є, сто є! Оцьому хлопцю, як звати? Як звати тебе? Серега. Серега, всім привіт. Зрозуміло. Де цей приз? І ще ще приз. Також ми хочемо вручити Сережі приз за охочуваний більярд. Шановний здоровий спосіб життя, грався тільки більярд. Всім спасіба. 265 є. Ну що ж, ми йому теж даруємо приз, а він поки пару слів скаже. Василя цілувати не треба. Я й не збирався. Добрий вечір. Так, тепер номер 9 є. Шостий був тепер номер 9. Немає. Є! Прийде гарні слова про... про куріння. Тобто погані слова про куріння, що вони не курять, вони не вживають наркотиків і тому подібне. І попробуйте переконати ось цього хлопця, що з камерою. Курити це дуже погано. Дуже-дуже погано. Я бажаю всім, хто в цій залежності, кинути цю залежність. Як найближчим часом. Мінішко так, а тепер номер 4. Це повезло. Вибирай телефона. Я знав, що ти вибереш цього.
передзвонити мій телефон 911. Що це? А, ти показуєш, правильно треба показати. Який тебе номер був четвертий? Ти ж сам на Львові? Чого тебе зелені? Всі кручками написані. Чи ви понамальовували? Я заповнив, кому давав приси. Привіт, не куріть, пацани. А далі на цьому наш конкурс, цей конкурс закінчився. Я хочу запросити до слова Богдана Дрожанця, щоб він сказав декілька слів по цій акції. Декілька поганих слів сказати? Чи поганий прокурово? Шановні друзі, не боїть, легше на здоров'я і на гаманець. Чесно піонерське. Дякую вам. Богдан Олександрович, не тікайте, вам за цю гарну репліку і спомагається. Ну що, шановні? Так, ми всі умови конкурсу знаємо. На рахунок 3-4. Починаємо! Дівчата бананами їли, і тому їй буде приз інший. Правильно ж ні? Вуха чую, серце бліє. Вибачають.
знай з тим, як хто там! Люди, люди на хай!
Thank you.
хлопці, костелі, бо це, мабуть, уже буде все.